Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я з вами хотів би обговорити основні моменти, які стосуються міжнародних подій навколо нас та безпосередньо нас з вами, тобто України, напряму або подотично. В першу чергу це буде мова йти про Венесуельський вузол. І тут я хочу сказати декілька цікавих фактів про конфіскацію Сполученими Штатами нафтових запасів Венесуели та переведення їх у прибуток, про оцінку запасів рідкоземельних мінералів як у Венесуелі, так і у Гренландії, в обох районах, до яких прикута досить пристальна увага Сполучених Штатів Америки. Також про затримання російського танкера з підсанкційною венесуельською нафтою, особливо що стосується місця, де цей танкер було затримано. Також про початок зачистки Венесуели від так званих шпигунів – російських, китайських, іранських та кубинських. І наостаток про можливий вплив на події в Венесуелі на курс долара. Тепер про все це більш детальніше. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки для просування україномовного контенту в мережі. І так, Венесуельський вузол. Трамп, в принципі, вирішив забрати всю венесуельську нафту. Ні про які вибори та демократію мова поки що не йде. Увага концентрується в основному на підтримці старого правлячого режиму, на чолі з виконуючою обов'язки президента Дельсі Родрігес. Цей режим має стати просто проамериканським. Тоді він отримає підтримку від продажу мільйонів барелів венесуельської нафти. Мова йде про приблизно 50 мільйонів барелів нафти, що перебуває під санкціями. Загальна вартість цієї нафти становить близько 2,5 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Венесуела ділитиметься прибутками від продажу, так заявив Трамп. У п'ятницю Трамп анонсував зустріч з десятком керівників нафтових компаній у Білому домі. Він заявив, що санкціоновану нафту буде продано за ринковою ціною. А отримані доходи він контролюватиме, щоб вони пішли на користь як Венесуелі, так і Сполученим Штатам Америки. Венесуела має близько 30 мільйонів барелів нафти, збережених на суші. Та ще приблизно 16 мільйонів барелів, які знаходяться на танкерах у своїх водах. За часів Мадуро видобуток нафти впав приблизно до 800 тисяч барелів на добу. Мадуро, він був досить щедра людина. Він безкоштовно передавав близько 15 мільйонів барелів нафти на рік Кубі, а також продавав майже за безцінь нафту з великими знижками Росії та Китаю. Тепер щодо танкерів. Тут Сполучені Штати не роблять жодних поблажок, особливо Росії. Це чітко було продемонстровано з російським танкером, остання назва якого була «Марінера». Після зухвалої двотижневої гонитви через майже всю Атлантику цей танкер було затримано. Не те, щоб американці не могли його захопити раніше. Це досить така ржава морська посудина. Її просто гнали. Гнали туди, куди потрібно. Однак всі спроби росіян, у тому числі по лінії Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, убезпечити цей танкер, вони були марні. Операцію по затриманню очолювало Міністерство внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Цікаве місце захоплення – це води Північної Атлантики, ближче до Гренландії, яка, за заявами Трампа, просто оточена російськими та китайськими кораблями. Тобто все передбачено та продумано. Як кажуть, факти говорять самі за себе. Американці таким чином вирішили два завдання. Вони покарали росіян та підтвердили необхідність контролю над цим найбільшим у світі Арктичним островом, у водах якого активно діють росіяни, і не тільки. Тепер про шпигунів. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, він тисне на виконувачку обов'язків президента Венесуели Дельсі Родрігес, вимагаючи від неї вигнати з країни підозрюваних співробітників спецслужб Китаю, Куби, Ірану та Росії. Всіх вигнати навряд чи вдасться. Але як офіційний привід для цього, це досить далий крок. Далі, мабуть, будуть інші кроки. Особливо вважаючи на те, що майже 30 співробітників кубинських спецслужб були вбиті під час операції з викрадення Мадуро. Кількість росіян поки невідома. Але процес зачистки починається. Краще підіть самі, щоб уникнути жертв. Це такий меседж Рубіо. Тепер про рідкоземельні метали та цінні мінерали. Ця тема, вона досить активна, коли мова йде про діяльність Сполучених Штатів Америки за контролем інших іноземних територій. За оцінками американських експертів, Венесуела та Гренландія, вони мають значні запаси таких мінералів. Це вважається дійсною причиною уваги Сполучених Штатів до цих країн. Нафта, вона ніби маскування. Ці критично важливі мінерали, вони необхідні для технологій штучного інтелекту та оборонної промисловості.
виробництва електроніки, акумуляторних батарей, а отже для майбутнього глобального домінування Сполучених Штатів. Тут знову виникає питання протистояння з Китаєм. Участь Сполучених Штатів у Венесуелі, ймовірно, матиме значний вплив на торгівельну війну з Китаєм, який контролює близько 90% світових запасів рідкоземельних металів і здійснює тиск на Сполучені Штати через заходи експортного контролю. Більше про це у моєму відео за посиланням в кінці цього ролика. Мова йде тут про такі метали та мінерали. Це галій, германій, індій, тантал, кремній, паладій, колтан, торій, літій, кобальт та нікель. Це досить великий перелік мінералів та матеріалів. Чому Трамп це не афішує? Та скоріше всього тому, що він нафтовик і більше концентрується на розвитку нафтової галузі, аніж на критично важливих мінералах. Головне, на його думку, не мінерали, а потужності з їх переробки. Рідкісні не мінерали, а переробка. Вся переробка їх відбувається в Китаї. Китай володіє відповідними технологіями, яких немає у Сполучених Штатів. Для їх освоєння потрібні роки. Тут не все так просто. Можливо, акцент на нафті зараз і правильний. Щодо позицій долара у розрізі венесуельських подій. Якщо посилиться торгівельна війна, це може створити перешкоду для долара. Але якщо нове керівництво Венесуели буде співпрацювати з Білим домом, це може навпаки підняти курс долара. Загалом же вважається, що Венесуела є очевидною перемогою для статусу долара як резервної світової валюти. Але у Трампа занадто багато інших справ одночасно. Тому важко сказати, наскільки це виявиться важливим порівняно з, наприклад, підривом верховенства права та незалежності Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, або ж просуванням лідерства Сполучених Штатів у сфері штучного інтелекту. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.